якою буде війна так найближчим часом? Я думаю, що війна переходить в активну фазу. На сьогоднішній день вона переходить в активну фазу, і ми будемо спостерігати активні дії з боку Збройних сил України. Головне, щоб ми змогли досягти і розвинути і досягти найбільшого успіху до настання сезону дощів, весняної розпутиці, осінньої розпутиці. Чому? Тому що розпутиця, дощі можуть уповільнити, холода і дощі можуть уповільнити бойові дії. І потім треба буде чекати морозів для того, щоб їх відновити. Так що я думаю, що зараз Генеральний штаб буде демонструвати нам активну фазу, перехід до активної фази війни, а іменно контрнаступальних дій Збройних сил України. Це йдеться по Харківщині, по півдню, не але... Тільки, я не думаю, не тільки по Харківщині і там Херсонщині. Я думаю, що ситуація буде мінятися залежно від можливості, від даних розвідки нашої стосовно російських збройних сил на напрямках і наших можливостей на тому чи іншому, на наших можливостей щодо створення і формування резервів. От що головне. Підготовлені резерви, добре озброєні, будуть вирішувати питання контрнаступальних дій на будь-яких напрямках.